Вітаємо вас! В ефірі програма «Овертайм». Традиційно в цій порі – подробиці спортивного життя Вінниччини. Вінничанка Ірина Шкапута здобула бронзу другого чемпіонату світу з пауерліфтингу, який проходив у містечку Кілен, штат Техас. Працівники Державної казначейської служби відзначили професійне свято турніром з міні-футболу. У змаганнях взяли участь 5 команд з 4 областей України. Це футбол перемагає, як то кажуть, сильніший. Тут і не без того, і без форту, як то кажуть, нічого не буде. Більше 300 юнаків та дівчат зібрали легкоатлетичні змагання на стадіоні у Центральному парку Вінниці. Про свій шлях у великому спорті розповідає призер Олімпійських ігор у Барселоні Павло Хникін. Може бути, я собі слишком рано задав питання, а що далі? И понял, что если я буду точно так же плавать, как все остальные, делать ровно столько же, сколько остальные, то я ничего не добьюсь. Вінничанка Ірина Шкапута здобула бронзу другого чемпіонату світу з пауерліфтингу, який проходив у містечку Кілен, штат Техас. Минулоріч спортсменка продемонструвала аналогічний результат на світовій першості у Данії. Ірина виступає у дисципліні «Жим лежачі». Вагова категорія – до 52 кілограм. Є багаторазовою чемпіонкою України. Тренер – Іван Чупренко. Вже наприкінці травня подолянка захищатиме спортивну честь країни у Литві. Кубок Поділля – відбірковий турнір до всеукраїнських змагань з міні-футболу серед співробітників казначейств. Окрім господарів змагань, на нагороди претендують команди з Києва, Хмельницького, Рівного та 2 столичних колективи. За традицією спортсменів вітають організатори та почесні гості свята. Побажати вам, щоб змагання пройшли без травм, щоб вони пройшли спортивні, без компромісні і чесні боротьби. Зі своєї сторони ми все постараємося забезпечити, щоб ви були задоволені проведенням змагань, було вас бажання далі розвивати футбол на своїх територіях. Грають за круговою схемою, інтрига тримається до останнього матчу. Володарями кубку врешті-решт стають вінничани. В їхньому активі 4 перемоги у 4 зустрічах. Це футбол перемагає, як то кажуть, сильніший. Тут і не без того, і без форту, як то кажуть, нічого не буде. Так що в певній мірі дещо, можливо, і пощастило нам. Однак сьогодні щастить нам, можливо, колись іншому комусь пощастить. Ну, дуже довольні, що ми перемогли. Друге місце у команди Рівного. Путівку до фіналу вони забезпечили достроково. Єдиної поразки зазнали у грі з подолянами. Виступом власної команди я задоволений. Завдання мінімум виконане. Щодо організації, я вже говорив організаторам на рахунок покриття футбольного майданчика, воно дуже травматичне. Всім довольні, приїдемо ще, запрошуйте. Скажіть, будь ласка, ви от пробилися в фінальну частину змагань. На який результат розраховуєте? Це футбол. Нам все одно кого обігрувати. Вже 20 травня у Києві відбудеться фінальний етап міні-футбольного турніру, у якому візьмуть участь 8 команд. Вінничани планують завоювати черговий комплект нагород. Більше 300 юнаків та дівчат зібрали легкоатлетичні змагання на стадіоні у Центральному парку Вінниці. В спартакіаді серед школярів традиційно представлені усі без виключення райони нашої області. У рамках спортивного свята відбувається відбір на фінальний етап всеукраїнського турніру «Олімпійська Лелечиня». Як свідчать його організатори, збірна команда Вінниччини на цих змаганнях не пасе задніх. В минулому році ми зайняли 5-те місце загальному заліку і в конкурсі привітання зайняли 3-те місце на всеукраїнському етапі. Спекотного іспанського літа 1992 року об'єднана олімпійська збірна країн вже колишнього Радянського Союзу востаннє тріумфувала на літній олімпіаді. Спортсмени незалежних держав здобули 112 нагород, із них 45 вищого гатунку. У загальнокомандному заліку обійшли всіх головних конкурентів – збірні команди Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Китаю.
Окрім золота, спортсмени з пострадянського простору привезли додому 29 бронзових та 38 срібних нагород. До двох комплектів срібла безпосереднє відношення має герой нашої розповіді – спортсмен-олімпієць, а нині голова Вінницького обласного відділення Національного олімпійського комітету Павло Вікторович Хникін. Свою першу олімпіаду заслужений майстер спорту України пам'ятає чи не найкраще. Каже, незважаючи на зникнення Радянського Союзу, усі члени збірної, незалежно від національності, були однією командою, націленою на високий результат. Команда, даже невзирая на то, что мы были все из разных городов, уже на то время уже и стран, была достаточно сплоченная. А мы как-то так, не знаю, все понимали, что мы можем достичь общей цели, мы можем стать всеми призерами, там, чемпионами. Мы готовились, и между нами были очень хорошие отношения. Отже, Павло Хникін у складі збірної двічі виборов срібну нагороду в естафеті. В індивідуальній гонці теж був близький до медалей, але фінішував четвертим. У складі штафетної четвірки виходив на старт першим, задаючи темп усій команді. Ми взагалі утром проплили, показали один із найкращих результатів. Чуть-чуть нам не вистачило до свого ж рекорду Європи, скажімо так, більш слабким составом. І на вечір, в общем-то, ожидали, що ми як мінімум виграємо Олімпійські ігри з рекордом міра, тому що у нас змінився состав і, скажімо, команда була дуже сильна. Ну, судьба розпорядилась по-своєму. Тут уже как бы тяжело кого-то винить. Я в своем этапе, так как бы я спринтер, я плавал 50 и 100 метров вольный стиль, и я спринтер очень маленький. Потому что все мои друзья спринтеры, они 1,90-1,95, 2,203, вот такие вот у меня друзья. И с ними, конечно, тяжелее бороться. Но я себе выбирал первый этап. Далеко не каждый хочет быть первым этапом, потому что он очень ответственный, как говорили забойщики. Только как ты начинаешь, так потом будет эстафета. Поэтому проигрывать нельзя было. Я был с американцем. Американец имел рейтинговый результат намного выше, чем мой. Ну, я настроился даже не на то, чтобы показать хороший результат. У меня была задача выиграть. Я у него выиграл 0,02. Первым начал эстафету. Поэтому, когда я проплыл свой этап первым, я доплыл до бортика. Довольный, что я команду не подвел. Пока там отдышался на крайней дорожке, поворачивайся, мы уже пятыми. Барселона стала вершиною спортивних успіхів Павла Хникіна. Після неї були виступи на Олімпіадах в Атланті, Сіднеї та Афінах. Але повернутися на п'єдестал пошани під жовто-блакитним прапором олімпійцю не судилося. Він залишився командним спортсменом, та команди переможців вже не було. Тим не менше вважає, для атлета з будь-якої країни лише факт участі у такому грандіозному дійстві, як Олімпіада, подія на все життя. Коли стоїш на стадіоні на відкритті Олімпійських ігор, це таке от якесь душевне підняття, і ти відчувати себе одним із там 3000 чоловік, які лучших атлетів всього світу, дуже приємно. І за этим ощущением, которое вот ты заходишь в Олимпийскую деревню, я не знаю, это, конечно, не адреналин, но вот какая-то энергия, силы, здоровье, ты ее ощущаешь, потому что в других местах такого не было никогда. А вот там вот именно все самые сильные спортсмены всего мира съезжаются, и их много на небольшом промежутке пространства, поэтому, наверное, за вот этими ощущениями. Ну и всегда хотелось, конечно, хотелось в душе что-то еще раз показать, какой-то результат. Я хочу сказать, что в 2004 году я достаточно хорошо был готов. У меня были проблемы с тем, что я уже был взрослый спортсмен и очень часто себя заставлял делать больше, чем я уже могу. Все время думаешь, это последний раз, надо. И у меня было несколько раз очень серьезных перегрузок, поэтому было очень тяжело. После перегрузок очень долго восстанавливаешься, можно полгода, год восстанавливаться. Повертаючись до історії власних перемог, призер Олімпіади стверджує, головне у спорті – витримка та усвідомлення мети. А для цього потрібно вчасно поставити собі питання – ким тобі бути у житті? Займався плаванням благодаря тому, що мені там подобався колектив, мабуть, друзі більше. Мабуть, здержувала, атмосфера, яка була в групі. Це просто було приємно приходити, спілкуватися. А дальше, конечно, когда становился старше, то уже, может, не знаю, может быть, я себе слишком рано задал вопрос, а что дальше?
И понял, что если я буду точно так же плавать, как все остальные, делать ровно столько же, сколько остальные, то я ничего не добьюсь, я буду плавать так, как они. Поэтому я начал дома добавлять себе какие-то специальные упражнения, придумал после школы, пока до тренировки было время, то я занимался, подтягивался. И потихоньку начали расти результаты. Стало более интереснее заниматься, потому что я наглядно видел результаты своего труда, своих усилий. Хватало ли на все времени тогда? Нет, конечно, не хватало. Конечно, был у меня самый такой тяжелый период, 17-18 лет, когда ребята, мои одноклассники сидят, одногодки сидят за столиками с девчонками под гитары, поют песни, и я в это время иду с тренировки или на тренировку, то там дразнили меня, кто не курит и не пьет, то здоровеньким умрет. Но, не знаю, я, конечно, не жалею. Было тогда очень тяжело. Ну, не было сил после тренировки пойти туда за столик с ними посидеть, пообщаться. У свої 47 років Павло Охникін перебуває у гарній спортивній формі. Не втомлюють його і численні труднощі, з якими пов'язана робота адміністратора. І наостанок додає, в жодному разі не потрібно жити минулим, яким би яскравим воно не було. Адже є день прийдешній, а десь за горизонтом – майбутнє, яке кожен для себе створює сам. Про нові події на спортивних аренах області у наступних випусках нашої програми. А відтак до зустрічі і хай щастить!